Слава Богу, брати і сестри. Сьогодні милість Божа зібрала тут на нас, на ну, нас, на цьому місці. Велика, велика подяка й брати і сестри. І тут зараз псалом звучав: дай мені спокій. Одна справа, я думаю, що Господь він завжди хоче дати спокій утрудженому. Друга справа чи спосібними ми приймати цей спокій, правда? І утримати цей спокій. Це дуже велика справа. Господь завжди готовий дати милість, прощення, любов. І він завжди готовий піклуватися про нас. Це завжди, це наш Бог, алілуя. Для того Він прийшов на цю землю, для того він нам показав себе, явив себе, для того, щоб ми сьогодні ходили в спокою. Да благословить нас Господь, і коли ми живемо зараз час оцих от, от потрісіньку, коли все хитається, шатається, і написано в Писанні, що земля вона скоро впаде і не встане, і прийде кінець цієї землі і всьому, що на неї, але праведником на вічному основанні. Аллилуйя! Слава нашому Господу! І Він не захитається. І я дякую Богу, що ми сьогодні прийшли сюди на це місце, щоб підкріпитися, і ми вже чули слово, і це слово дає нам Бог. Бог сьогодні служить нам і блажен раб слушаючий? І от мені на серце, ви знаєте, я так кажу, завжди стою за це місце ну, на це місце, і от так от переживаєш, і думаєш, ну що казати, але ж в першу чергу це слово Боже, воно направлено до тебе, правда? Якщо ти його не переживеш, якщо ти його не переносиш, якщо ти його не, приміни, ну, не приміниш для, для себе, то яко воно буде мати вплив на інших людей? І да благословить нас Господь, брати и сестри, прийняти сьогодні це слово. хай Бог нас укріпить. Я знаю, що сьогодні дуже багато людей кажуть, що благодать це ми прийшли для когось, благодать це така молитва, така молитва була. Я так накричався, я ж голос зірвав, така благодать була, і що? Другий прийшов прийде і сказать, ми так наспівалися, ми так наспівалися, ми так... така благодать була, і що? Благодать, брата і сестри, це те, що нас навчає. І Він каже, щоб благодать Божа не напрасно була прийнята вами. Сьогодні Бог навчає нас. Ми не, ви не думайте, що якщо ми поспівали Псалом, то ми вже прийняли такую благодать. Якщо ми помолилися голосно, що ми вже прийняли такую благодать. Ні! Благодать не ну, крикливостью нашої молитвы. Благодать змеряється тим, що ми вийшли звідси з цього дома ішли. Вот всю благодать мы прийняли, и всі бачать, що на нас благодать. Аллилуйя! Слава нашому Господу! Ми інші люди з іншим ресурсом, з іншими думками. Люди думають так, а мы думаємо по-іншому. И ви знаєте, часом люди дивуються, але благодать. Вона ненамарно прийнята намі. Алілуя! Ми дякуємо Господу. І отут от Христос молився: не благаю. Ви пам'ятаєте, його молитви він знав, що Він відійде від цього світу, ну, буде ганебний той хрест. І Він молився, каже: Не благаю, щоб ти взяв їх від світу. Це 17-й розділ з 15-го вірша. Не благаю, щоб ти взяв їх від світу, але щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу, у святих істиною Твоєю, Слово Твоє є істина. Я ще раз повторююсь: Христос молиться, не благаю, щоб Ти взяв їх від світу, але щоб зберіг їх від зла. І ми зразу, знаєте, розуміємо, от в моєму розумінні. Зразу, ну от ми виходимо, ми тільки покаялися, і весь світ він піднімається на нас со всім своїм злом, таким могутнім, знаєте, і старається обрушувати на нас. А ми такі, такі ух, ми починаємо боротися, Боже Христос молився. І це таке зло. Оказується, зло може бути в нас. І ви пам'ятаєте, як апостол Він пише, залиште, оставте залишок тої злоби, який в вашій природі. Оказується, ми шукаємо зла, яке вокруг нас, і ми намагаємося боротися з ним, а воно отут, вот ті росточки, воно в нас. Ми дивимося, ви знаєте, як ті фарисеї пам'ятаєте, Христос прийшов куди? В яку середу? До своїх. А святі його, свої, святі люди, вони його що не прийняли. А чому? Бо злі були. Іскаженний образ Бога. Ми часом думаємо, знаєте, що гріх він там, десь, він далеко, зло, це производить світ. Ні, ми часто производители того зла. Брати і сестри, ми навіть не розуміємо, ми отак от звиклися, ми собі вбили оцей повреждений, іскажений образ Бога. Ви пам'ятаєте, коли вони перший раз зробили іскажоний образ Бога, ізраїльтяні? Коли вони вийшли з Єгипту? Да? І вони дійшли до определеного міста, а потім Моїсей відійшов від них, а потім вони сказали, не дочекавшись його, що вони сказали, Арону? Зроби нам Бога. Тільки не зроби такого Бога, який там інший, як у всіх народів, а зроби нам Бога, який вивив нас із Єгипта. Зроби нам візуалізацію того Бога, який зробив оті ті вот чудо, ті знамена. Зруби нам такого Бога, ми часом, ви знаєте, казалось би, ходим зібрання, і все у нас добре, але в нашому розумінні, ви знаєте, ми вже стереотип Бога лепим. От так от повинно бути і не інакше. І це зло, воно зарождається. І друге, коли вони зробили образ Бога неправильний. Коли прийшов Христос, Він кого явив? Ну, кого? Хто пам'ятає? Він ж Отца явив. А вони не сприйняли його, тому що в їх головах був образ Бога, який вони самі собі зліпили. Вони поставили рамки і сказали, це Бог, от він такий. А якщо він йде до митерів, до грішників, якщо він робить і каже, не так, як ми кажемо, то це не від Бога людина. Ну хіба не так? Ви знаєте, там написано цікаво, по-моєму, Тимофею, що в домі Божому є, що пам'ятаєте? Сасуди. А як вони відрізняються, от там написано. Ну, по матеріалу, з якого вони зроблені, а я вам більше скажу: крім матеріалу, там ще є е, об'єм, а там ще є і форма. Правда? Якщо ми зараз прийдемо в хату свою і подивимося, у нас же всі кружки не однакові стоять, правда? Усі мізки однакові. Ні. У нас є кружка, є миска, є тарелка, є там багато чого, у нас всяких різних сосудів. І в кожного своє употреблення, вони в хаті стоять. І ми часто судим, знаєте, от в мене дві, я 200 грамова кружка, але все працює на соседании хати, в якій вони стоять, хазяїн їх поставив в хаті, правда? Апостол Павло зрівнює нас, ми каже, ми члени тіла Христова, як ті сосуди в домі, як члени тіла. Один, може, маленька может ресничка, вот там. Бути в глазу над глазом, правда, але він свою функцію виконує. А другий може бути ногою, а скаже, нам так на ноге все стоїть. Це не значить, що рісничка не потрібна. І він каже: знаєте, по мірі того, по мері об'єму чи форми, ми часто судим, якщо от я такий, я кружка металічна, значить, вокруг мене должны і плюс 200 граммове. Значить, та, що бочка 200 літрова це вже не от Бога. Ви пам'ятаєте, що щось написано в Писании, що кожному дана мера веры от? от Бога. От Бога. Часто злость зарождається в нас, в сердце нашему, потому что мы, мы можем в собрании ходити, мы можем за істину сражаться, мы можем знайти вот такі вот речі, и при тому все сваритися. Ще щось мы уже не замечаємо, ми ж відставимо істину. Ми ж істину відстаиваємо. Может быть, и так. Я сужу по себе, в моей голове образ Бога сформировался, вот этот искаженный, и я его начинаю на всех остальных, знаете. Вот, ярлычок вешай. А то и не такой, а цей не такой, а то и не такой. Браты и сестры, я вам секрет открою. У каждого из нас своя борьба. И каждый из нас, он борется со своими недоликами. Кожен із нас. І ми часто отак так вот, і ви знаєте, написано в Писанні, в книгі, притчі, «Багатий і бідний зустрічаються, а далі хто пам'ятає? А той багатий подивився на бедного, да? та то, то, короче, що це за людина? Він розуму має, він то не має. Він то має, а чого він такий бідний? А той бідний подивився, а той багатий накрал на то, на то, на то, на то. Ні, а там написано, то і інші зустрічаються. А назва у них одна. І то, і іншого створив Господь. І то, і іншого створив Господь. Так, да, у нас можуть бути розлічі, але нас одна назва у кожного із нас. Тут людина. Алілуя! Син, дочка Божа, брати і сестри. Да, хоча ми різні є. І часом ми, от, так от по глупості своє, і тут написано в Писанні, що честь для людини, благорозумна, верніше, людина, це 19-й розділ притч, вона робить людиною повільну на гнів, і слава для неї бути поблажливою до провини іншого. Чуєте? Не дивитись на неї, ага, он м'ясо їсть, А тот мясо не ест, и уже во. Апостол Павел каже, подивіться, вы ж приняли благодать Божию, вы же разумели, и вы родили, и пришли те люди, які внесли шуа разделение. Вони загнали вас под власть закона, а теперь вы, написано, угрызаете себя. И берегите, чтобы вы не съели друг друга. Ну так написано, не? Кажи, бережите. Ви думаєте, що ви святі, ви думаєте, що ви сражаєтесь за істину, а істина вже далеко від вас. Це знаєте, як от, е, случай такий в автобусі їдуть дві людини, ну, багато людей, але дві людини рядишком, і, і так автобус жух тормознув. І ви знаєте, одна людина захиталася і на ногу іншої наступила і повертається, каже: простіть мене, я вам на ногу наступив. А той, нічого, нічого, я вже вам на спину плюнув. Вот так вот воно може бути, ні? Це добре, якщо один раз. І ми вже все, ми не даємо можливості людині виправитися, а часом ми ярличком навешали, ми вже так її оплювали сверху до низу, і щоб потім людина вже не знає, як від того всього відмитися, не то, що вона зробила, а то, що їй другий вже наробили за те, що вона зробила. Бог простив, а люди часом. Вони що? Вони дивляться, що довго, довго, довго. Вони ще будуть згадувати ярличок. А Христос каже: Господи, збережи їх від цього зла. Він іменно дивився на тих деградіруючих фарисеїв. Він іменно дивився на той Ізраїль, який деградував просто на очах. Вони приносили жертви, вони ті десятини скурпульозно відміряли. А саме головне, вони залишили суд, милість. І віру. Вони перестали судити самих себе, вони судили окружаючих, все, що було їхньою задачею, Христос не такий. А ті, що йдуть за Ним, ні. а той сильно доповчив, та Він в суботу. А вони що? Їсти, їдять чи ні? Та вони грішники і одні ярлички. Все. І казалось би, вони праведні, але написано: митар і фарісей зайшли в храм помолитися. І той розказує свої достоїнства, він каже, який він файний, а той б'є себе в груті і каже, Боже, це моя борьба. Я отакий, от це моя борьба. І Христос каже, Він пішов більше, оправданий. Алілуя. Ви знаєте, що для того фарисея він пішов такий самий, як зайшов. От вірите. Він такий самий був митер. Не то, що оцей митер, його не доходило, що цей митер стоїть і кається. Він хоче виходу, він хоче вийти із цієї ситуації, а для нього він залишився митарем. І в цьому то була проблема і біда. І коли Христос йшов до тих митерів, до тих грішників, який радичок вони підсипили на нього. Та це ж друг. Коли жінка, коли він зайшов в дом фарисея, і вдруг двері розпахнулись, і зайшла жінка, і вона плаче, і вона підійшла до нього, і сльози капають на ноги, його, а волосами вона утирає. А фарисеї що сидять? Вони не дивляться, що вона кається. Вони не дивляться на те, що вона плаче, що неї серце розривається. Вони дивляться на те, що якщо б він знав, яка та жінка. Яка прикасається до нього. Хто вона? Хто вона? Мабуть, він не пророк зовсім. Мабуть, він не пророк. Брати і сестри, ми можемо написано в писанні признак призбратного розуму. От, казалось би, ми можемо ні пити, ні курити. До римлян. до це послання. Так як вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх перекрученому розумові чинити неподобства. І це не мікс. От я зараз буду читати, щоб ви зрозуміли, це не мікс. Це не болтанка, там, що смішали все в одному. Ні. Це може бути у кожного по-своєму. Оце от одна якість. Признак привратного розуму може бути одна якість, і це признак. А далі він каже: так що вони сповнені всякої неправди, чи багато ми правди кажемо блуду лукавства, користолюбства, злоби. Злоби, брати і сестри, злоби. Сповніний заздрості, вбивства, чвар, лесощів, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гурдовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, безрозсудні, непримиренні, нелюбовні, клятвопорушні, немилостиві. Вот такі люди, якщо одна хоча б якість є в нас, з цим треба боротися, брати і сестри, ми можемо не замічати, ну обмовники, ну і що, ну сказав раз, ну сказав два, ну і що? Я сказав на людину, я повесив той ярлючок, як той, я тобі вже на спину плюнув, ну і що, ти ж мені на ногу наступив. Ми ж багато чого можемо придумати в оправданні, правда? Як важно сьогодні перед тим Христос молився по всім? Узнають, всі люди впізнають, що це мої учні. Що в них буде такого, що в світі не буде? Любов, Аллилуйя. А що несходительний к поступкам, от той чоловік благочестивий, він снісходить до поступків інших. А знаєте чому? Потому що він повертається. Якщо йому брат чи сестра зробили щось зле, він повертається і між ним і братом. Сразу призма. Знаєте, і він дивиться через призму любові. Алілуя! Ні інакше. І того і іншого зробив Господь, написано: створив Господь. І Матфей про себе пише: Я вже не раз і тут казав, ну чим відрізняє? Ну, Марк і Лука пише, ну, йшов Христос. Ну, побачив Матфея Митаря, ну, сказав, іди за собою, а Матфея писує про себе як? І йшов Христос, і побачив кого. Людину написано. Як чекав той Матфей, і не раз він стояв, може, за тим столом, і не раз він чекав, що хтось побачить в ньому людину. В ньому бачили тільки відступника, колаборанта, митаря, кого угодно. Понимаєте? Його сторону плювали, і тут чоловік і побачив в ньому написано людину. Алілуя. І він все залишив і пішов за Христом. Слава нашему Господу. И не побачил в нем конченого грешника. Подивись направо, налево сегодня. Браты и сестры, мы все люди, спасенные Господом. У нас завжди будет какая-то борьба. Своя борьба. У нас завжди будет борьба. И если брат сегодня переживает, если брат сегодня впал, это не приговор. Бог силен, поднятый его. Ты, кажи не суди. Он раб Божий и перед своим Богом. Або стоит, або падает. А дальше что? Сильний Бог підняти його. Алілуя! А ми сьогодні повинні любити. І всі пізнають, брата і сестри, не судити, не обгоріти друг друга, а любити. Хочете, я вам прочитаю, що таке любов? Я знаю, що ви і без мене знаєте. Просто апостол Павел тут підставляє. Він каже, є такі хороші якості. А якщо вони зроблені без любові, це фанатізм. І во всьому говорить, весь закон в одному слові заключається. Пам'ятаєте чи ні? Люби ближнього, як самого себе. алілуя. І от що є любов, якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я міч, що дзвонить або кинув, що бренчить. Якщо я мають дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всякі пізнання і всю віру, так що і гори можу переставляти, ми б сказали, ого, оце людина. А Бог дивиться, а любові немає. А любові немає. І що далі? Ніщо. І якщо роздам все добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, усьому і ми в віру, Все сподівається, все терпить. Алілуя. І любов ніколи не минає. Що нам треба робити, брати і сестри, сьогодні? Ну, кажіть. Амінь. Да благословить нас всіх Бог. Амінь.